Поки не буде мир, говорити про розмінування насправді достатньо важко. Обстріли йдуть, обстріли продовжуються. Фактично навіть сьогодні, коли не так багато обстрілів було, за сьогоднішній день було по Донецькій області 18 обстрілів. І в тому числі по Широкіно, із них два обстріли по Широкіно. Через це запускати сьогодні розмінування безперспективно. У мене на минулому тижні були представники Данії. І є проблематика з приводу того, що ми домовилися, що будемо, і ми готуємо такий законопроект, щоб дозволити представникам інших країн мати можливість приймати участь в розмінуванні. Тобто вони зараз можуть таки надавати методологічну допомогу, вони можуть зараз тільки передавати нам обладнання, але не мають права розмінувати. Через це, безумовно, такий законопроект на часі для того, щоб в тому числі наші колеги із світової спільноти, бо тільки своїми силами нам доведеться років 20 розміновувати, не тільки Широкіно. Але ми це все будемо робити, і такий законопроект готується. Як тільки зупиниться безтяма обстріли, ми готові розпочати до розмінування. Що стосується відновлення ЗУПа, ви бачили, що робиться в Широкіно. Я не знаю, чи бачили, але насправді хочу сказати, що потрібно заново відбудовувати, не ремонтувати, не там щось підмастити, а фактично потрібно з нуля відбудовувати Широкіно, майже з нуля піски, водяне, опитне. На сьогоднішній день вже багато питань в Жованці і в інших населених пунктах. Ми, правда, в цьому році плануємо в Мар'їнці 20 будинків відновити, тобто зараз виставляємо систему ProZorro, незважаючи навіть на ці всі речі. Але це достатньо великий фінансовий ресурс. По моїм підрахункам, це десь буде від 3 до 5 мільярдів гривень для того, щоб передову лінію розмежувань фактично відбудувати по-новому. Таких фінансових ресурсів в області немає. Згідно закону про АТО, передбачено, що відновлення житла має відбутися за рахунок коштів державного бюджету і потім із компенсацією країною-агресором. Тобто ми будемо вимагати потім від Росії компенсувати те, що вони, вибачте, накоїли тут у нас в Україні. І через це над цим працюємо. Зараз говорити про якийсь проект по відновленню отих населених пунктів, які на лінії розмежування, не доводиться, і таких проєктів поки що немає.